Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про таку тему: молодь, релігія, культура. У Дніпрі вперше відбудеться міжнародний молодіжний семінар «Ковчег-2021». Прес-конференції беруть участь Ігор Щупак, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, а також Роман Бесараб, методист міського палацу культури імені Гната Хуткевича, місто Львів, один із партнерів, співорганізаторів заходу. Тож, перше слово, мабуть, надам вам, Ігоре. Розкажіть, будь ласка, як будете приймати в цьому році гостей? Ну, насправді ми щасливі, що цього року вперше цей дуже цікавий знаковий форум відбудеться у Дніпрі, тому що він 15-й ювілейний, тобто ми 16 років тому розпочали у 2005 році такий семінар. Він був спочатку українсько-польсько-єврейський в Західній Україні, тому що це той національний трикутник, який існував там до Другої світової війни, і це ті спільноти, які визначали культурне, освітнє обличчя того регіону. І потім, у 2014 році, ми вирішили запросити і делегацію кримських татар, тому що ми знаємо, в якому становищі наші сестри і брати кримсько-татарські в окупованому Криму. І зараз ось це українсько-єврейсько-польсько-кримсько-татарський семінар, який весь час проходив на заході України, тому що ідея створення такого проєкту, вона пов'язана з тими ідеями, які висував великий провідник українського народу, митрополит Андрій Шептицький. Людина свята не тільки для українців, але і для євреїв. Ми знаємо, що він врятував близько 200 єврейських дітей в монастирях греко-католицької церкви. І весь час ми проводили там, в Західній Україні, і в основному в центрі такому Свято-Успенській Унівській лаврі. Це те саме місце, де митрополит Шептицький рятував людей. Але минулого року, через пандемію, вперше ми не змогли зібратися. І цього року, через те, що певні локації у Львівській області, в Західній Україні, і в Польщі закриті, то прийняли українська, кримсько-татарська, польська групи наше запрошення. І ми щасливі вітати наших друзів, сестер і братів тут у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, як буде проходити, ну, яка програма цього молодіжного семінару? Тому що, я так розумію, на одному лише відкритті буде дуже багато почесних, відомих гостей. Хто вони? Ну і як взагалі плануєте роботу? Ну, я кілька слів скажу взагалі про формат цього проєкту. Це спілкування представників тих спільнот, про які я сказав, національні спільноти. Це представники різних релігійних спільнот, тобто це греко-католики, рима-католики, юдеї, православні, мусульмани, протестанти. Ну, всі віруючі, у тому числі атеїсти, вони вірують, що Бога немає. Значить, і ми збираємось для того, щоб обмінятися тим, як живуть різні спільноти, у що вірить, що люблять. Ми проводимо дні спільні, коли виступають дуже відомі і цікаві культурологи, діячі культури, освіти, науки, політики і таке інше. І є національні дні. Наприклад, якщо це кримсько-татарський день, то ми вчимо кримсько-татарські слова, і це необхідно, щоб зрозуміти, що таке сак-олонис, що таке Достарлим, тому що врешті це мова корінного народу України. Ми вчимося готувати кримсько-татарські страви, ми вчимося ісламу і розуміємо, що і юдаїзм, і християнство, і іслам відносяться до авраамічних релігій, і який може бути діалог культур і релігій з одного боку, а з іншого, які є відмінності.
особливості. І різні – це не значить чужі, це значить яскраві, це значить цікаві. Ми, звичайно, знайомимося з досягненнями культури і беремо участь у багатьох майстер-класах. Ну, я кажу «ми», а взагалі-то семінар він проходить для молоді, для представників цих чотирьох спільнот. І так воно відбувається. А цього разу в Дніпрі, ми Дніпро розуміємо широко, тобто з Дніпра ми поїдемо і до Запоріжжя на Хортицю, значить, там будемо відвідувати і історико-культурний комплекс «Запорозька Січ», і музей судноплавства «Чайка». На польський день ми поїдемо до Харкова, де потужна є польська громада, і там же знаходиться Генеральний консулат Республіка Польща в Східній Україні. І будемо тут безпосередньо і в Дніпрі, в центрі Менора, і будемо в Національному історичному музеї імені Яворницького. Тобто локацій багато, у нас майстер-класи, у нас незвичайні лекції, у нас незвичайні учасники, лідер української групи, один з співорганізаторів. Це відома людина, ну, людина, про яких кажуть, це людина, яка обертають колесо історії. Це Мирослав Миронович, це засновник, один із засновників української гельсінської групи, відомий правозахисник і філософ. Нині він віце-ректор Українського католицького університету, який є одним із співорганізаторів Ковчега. Це молодий кримсько-татарський лідер Алім Алієв, який очолює Кримський дім у Львові і у Києві. Це представники, дуже цікаві представники польської громади. І саме на відкритті, безумовно, будуть господарі і представники обласної адміністрації. До нас завітає перший заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Володимир Орлов. І буде головний рабин Дніпра і області Шмуль Кам'янецький. І перший секретар посольства держави Ізраїль Марк Довєв. І буде Генеральний консул Республіки Польща Пьотр Стаханчик і інші гості будуть представники Національного університету, професор Сергій Світленко, декан історичного факультету, інші наші друзі-партнери. І вже з завтрашнього дня почнеться програма, хоча програма насправді починається сьогодні, коли люди приїжджають, знайомляться, і блискучий психолог Людмила Козіна буде проводити інтеграційні психологічні тренінги для того, щоб ну, зорганізувати ту групу різних людей, які мають тим не менш подібні цінності. Скажіть, будь ласка, чи зможуть долучитися до заходу звичайні, ну там пересічні дніпряни, чи це такий буде спеціалізований просто от захід, і який можна там, ну, буде побачити там, наприклад, лише по телебаченню або в онлайн-трансляції? Ну, насправді тут все сплановано, починаючи від того, кого ми запрошуємо і хто вже готовий до участі в такому діалозі. І ці люди, які у нас беруть участь у цьому ковчезі, вони потім розвивають подібні міжнаціональні, міжкультурні програми, тому ми можемо тільки показати відео, фільми, а для широкої громадськості ми маємо особливі спеціальні програми, а ці програми для тих, кого ми запросили. Тобто, якщо я розумію, в більшій мірі це будуть представники молоді, так. І представники це, ну, національні там релігійні громади. Хто ці люди, ну, учасники? Ну ось Роман може розказати, хто бере участь в українській групі, я скажу, хто в інших групах. Прошу, Роман. Пане Романе, от вам слово. Розкажіть, будь ласка, хто ж ці учасники і, власне, як, ну, як ви їх збирали, як між собою там комунікували? Добрий день. Та, учасники – це в основному студенти, майже зі всієї України, з різних міст, різними способами ми їх знаходимо. Тобто цього року ми, ну, раніше було з кожної національної групи по 10 учасників, тобто в основному всі були громадяни України, але, скажімо, 10 етнічних українців, 10 польського походження, 10 єврейського походження, ну і пізніше, після 2014 року, 10 кримських татар. Цього року в зв'язку з нормами карантину, пандемії, то по 5 учасників з кожної національної групи. Тобто представлена майже вся Україна, вся географія, в основному студенти. Різних спеціальностей, від технічних, історичних, всі, хто відкриті на оці спілкування
такого гатунку. Ну, тобто, і Рома розповідав, що є із Кременчуга, є з Бердичева, є зі Львова. Ми завжди маємо серед учасників, студентів і Українського католицького університету, і Львівського національного університету. Ну, і теж можна сказати і про українську, про польську, про єврейську групу. В польській групі і інколи є і ті студенти, які навчаються у Польщі. Ну, а щодо другої для нас кримсько-татарської групи, то там завжди є представники і окупованого Криму, які якось дістаються до України. Я не буду говорити деталі усього цього, ну, деяких з них ми не будемо знімати на відео. Це в умовах, ну, за умови конфіденційності, це в умовах збереження їх безпеки, я безумовно, правильно розумію? Безумовно. Ну, краще остерігатися. Ми розуміємо, що таке окупаційний російський режим. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, от мені цікаво, чому 15 років фестиваль проводився на Західній Україні, тепер же переїхав фактично, ну, ближче до Сходу. Чим це зумовлено, як взагалі, ну, чим, які були чинники під час вибору міста? Ну, не, чому там не столиця, наприклад, не Одеса, а от саме Дніпро? Ага. Ну, історично чинник, чому на Західній Україні було, бо зв'язано з митрополитом Андреєм Шептицьким, якого вже згадував пан Ігор, і його брат рідний Клементій Шептицький, котрі рятували дітей різних національностей, різних релігій в Унівській лаврі, де був сиротинець, тобто рятували і українців, і поляків, і євреїв. І тому перше місце локації – це була Унівська лавра. Пізніше, якщо виходило так, що Унівська лавра була зайнята, бо там також багато, часто бувають різні паломництва, реколекції релігійного характеру, то також відбувалося в Івано-Франківській області Галицький район, село міського типу Більшівці, там також є монастир, але римокатолицький, то там польська сторона нас запрошувала. А цього року, ну, оскільки ми думали, чи взагалі проводити онлайн, чи наживо, і думали їздити по різних містах, наприклад, там український день провести у Львові, єврейський день провести в Дніпрі, польський там в Житомирі, наприклад, і кримсько-татарський, наприклад, в Херсоні. Але пізніше так домовилися, і, зокрема, інститут Кума і пан Ігор Щупак запросили нас до Дніпра, і всі національні сторони радо відгукнулися на це запрошення, і тому вперше у Дніпрі. Пане Ігоре, що дасть це Дніпру? Ну, крім того, що, звичайно, що приїдуть туристи, будуть знайомитися з Дніпром туристичним, що ще це дасть нам? Ну, по-перше, це неймовірний досвід для кожного учасника, і для організатора, і для студента. І я переконаний, що ті образи Дніпра, відкритого міста, дружнього міста, українського оплоту на сході України, вони донесуть до себе. Ви знаєте, є така думка, що Україна тримається на трьох китах. Київ у центрі, Львів на заході, Дніпро на сході. І оці три кити, вони мають бути міцними, і ми маємо знати один про одного. І це по-перше. По-друге, ось такий досвід міжнаціональних, міжкультурних програм дозволить нам ініціювати подібні проекти і тут, в регіоні, тому що у нас регіон багатокультурний, тут є і українська громада, і польська, і єврейська, і інші. Ну і крім того, дуже важливо, щоб ми виконували ту роль, яку виконує взагалі Дніпро. Ось так вийшла монографія мого товариша Володимира Головка про те, що Дніпро – це міст між культурами, між цивілізаціями, міст, який з'єднує і який у той же час і боронить частину України від інших від ворожих впливів, але тут ми серед друзів, і той досвід, який отримують і співробітники Інституту Ткума, і музею пам'яті єврейського народу і Голокосту в Україні, і музею Національного історичного музею імені Єврейського, де ми будемо проводити Український день, і ми будемо в Петриківці, і ми будемо в, я ж казав, на Хортиці, і ми будемо в інших містах і селищах. Очевидно, що ті люди, які будуть брати участь у цьому, вони отримують і знання, і досвід, і ту духовну енергію, яка має бути, коли ми проводимо якісь гарні речі.
Пане Романе, от скажіть, будь ласка, чи вперше ви в Дніпрі і взагалі що вже встигли побачити в місті, крім вокзалу? Які перші враження? Так, я вперше в Дніпрі. Буквально 9:35 прибув потяг зі Львова, Трускавець, Дніпро. І перші враження позитивні. Нас зустріли водії на автомобілі, і ми проїхалися, вулиць ще не знаю, але враження позитивні, тобто, що широкі вулиці, відкрито, лиця приємні, я бачив на вулиці, запах акацій, річки Дніпра. Ну, вже можна сказати, яке місто краще, Львів чи Дніпро? Для мене Львів, для вас Дніпро. Тепер щодо самих, ну, скільки це буде там тривати і буде саме де? Ну, ось у нас видана ось така програма. Ми маємо багатьох партнерів. Тут зазначені наші партнери. Це Генеральне консульство Республіки Польща у Львові, Генеральне консульство Республіки Польща у Харкові, Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА, Музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, Кримський дім у Львові, Кримський дім державне підприємство, Український католицький університет і Палац культури імені Гната Хоткевича. Ми розпочинаємо сьогодні в центрі Менора і завтра будемо теж там, там буде урочисте відкриття в нашому музеї пам'яті єврейського народу і Голокосту в Україні. Там же відбудеться дуже цікава подія, яку ми будемо транслювати. От ви запитували, чи можна щось послухати, подивитися. Дуже цікава людина Володимир Єрмоленко. Український філософ, есеїст, перекладач, доктор політичних наук, кандидат філософських наук, старший викладач Києво-Могилянської академії, експерт Internews Ukraine, автор та ведучий програми «Громадський світ». Він буде читати надзвичайно цікаву лекцію, яка буде мати своє обговорення «Свій, інший, чужий, спільний». З сили і хариби сучасного світу. Тобто мова йде про полікультурний, полінаціональний такий світ. Потім, як сказав, значить, завтра ми їдемо до Запоріжжя, а у п'ятницю ми відвідуємо будинок Пчолкіна, цю перлину архітектури біля Менори. Буде екскурсія нашим музеям, будуть бесіди про цінності юдаїзму. Ми з доктором Єгором Врадієм проведемо заняття «Діалог про надзвичайне, цікаве і драматичне в єврейській історії». Буде спеціальне заняття, присвячене українським героям, праведникам народів світу, які рятували з ризиком для власного життя євреїв під час Другої світової війни. Будуть програми культурологічні, які буде проводити Ірина Піскарьова, Зоряна Бондар. Буде у нас онлайн-зв'язок з Литвою, професор Мардехай Юшковський цікаву заняття проведе. Ну і 17 липня буде Польський день у Харкові, 18 неділю Кримсько-Татарський день, і завершувати ми будемо у понеділок, 19 липня, після відвідування музею Яворницького, ми їдемо до Петриківки, де теж будуть майстер-класи, і після того вже закриття семінару. Ну що ж, дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Дякую, що розказали нам. Нагадаю, що сьогодні у прес-центрі відкрито були Ігор Щупак, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні, а також Роман Бесараб, методист міського палацу культури імені Гната Хоткевича, місто Львів. Говорили про те, що у Дніпрі вперше відбудеться міжнародний молодіжний семінар «Ковчег-2021», який охопить такі теми, як молодь, релігія та культура, ну і більше. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!